Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановні колеги депутати, дуже потрібний і правильний закон. Ми сьогодні повинні підтримати наших військових, наших героїв, які воювали, захищали нашу державу, щоб їхні діти могли навчатися і безоплатно отримувати від держави умови навчатися в професійно-технічній освіту здобувати. А вона сьогодні вкрай важлива для економічного процвітання нашої держави. Бо сьогодні дійсно країна гостро потребує потреби якраз професійно-технічних галузях. А це і зварники, сантехніки, і інші будівельні, яких гостро є дефіцит. І дуже прикро, що сьогодні уряд перекладає фінансування професійно-технічної освіти на місцеві бюджети. Адже ми розуміємо, що це політика не місцевих бюджетів, що це має бути стратегія, загальнонаціональна стратегія держави. Розподіляти і підбирати кадри, які потрібні для тої чи іншої галузі, яку потрібно розвивати і розбудовувати. Тому ми закликаємо все ж таки уряд переглянути і коаліцію, дати кошти на професійно-технічну освіту, щоб вона функціонувала. Бо місцеві бюджети її не витягнуть і не профінансують. Дякую.